Суд у Києві, мітинг у Дніпрі. Із десяток міських активістів прийшли під стіни обласної прокуратури. Виступали проти засудження підозрюваних у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Я нагадаю, автомобіль медійника вибухнув у центрі столиці влітку 16-го року. Цієї зими поліція затримала 5 ймовірних фігурантів провадження. 3 оголосили про підозру. Це ветеран АТО Андрій Антоненко, військова лікарка Яна Дугарь і дитячий хірург і волонтерка Юлія Кузьменко. Усіх підозрюваних тримають під вартою. З них лише Яна Дугарь під нічним домашнім арештом. Обидві жінки вимагали переглянути запобіжні заходи. Розгляд їхніх апеляцій призначили на 14 лютого. Саме цієї дати активісти Дніпра і вийшли на мітинг. Наполягають, справа шита білими нитками. Яна Дугарь була в цей час в АТО, коли її звинувачують. Якщо з відеоспостережень камер, то там чітко видно, що дівчина, яку підозрюють, вона не має тату на руках. У Яни Дугарь, і це доведено з 12-го року, є тату. Зараз відбувається підміна понять. Явно видно, що з героїв, патріотів намагаються зробити злочинців. Таке вже було в Україні, коли ми були в складі СРСР в 60-ті роки. Таке дуже нагадує 37-й рік. Просто пройти повз і сказати, що це справи Києва, що от вони там хай розбираються, а ми тут просто будемо жити, як нічого не відбувається. Так не можна, тому що кожен може бути наступним. Хотілося, щоб вони визнали, що вони роблять, вибачилися як мінімум. Попри протести, апеляційний суд Києва відхилив запити Яни Дугарь і Юлії Кузьменко. Усім нардепам, які були готові взяти підозрюваних на поруки, відмовили. Запобіжні заходи для обох лікарок лишаються незмінними.